Так і буде. Всі Христос зустрічі. Дякуємо вам за службу всім, за молитву. І миру всім нам бажаємо. Свято моє. Христос воскресе. Радий всіх вас бачити. Нас всіх привела і до миру. Нормально? Це свято можна. Свято Небесне. Свято вітаю. Свято Небесне. Свято Небесне. Свято. Многое літа вам бажаю. І радості життя. І миру, звичайно, нашій країні найперше. Наша молитва за це. Труди наші, а наші захисники там нас захищають, а ми за них будемо молитися і все буде. Свято мої славні, будемо молитися. Та станець нам і покаже світоносна ангела. Дякую за це. Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес!